Далі до нашого ефіру долучається гість. Це Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І він уже в ефірі, сподіваюся. Вітаю вас, пане Сергію. Так є. Вітаю. Ранку. Добрий день. Внаслідок чергового ракетного обстрілу енергетична інфраструктура зазнала нових ушкоджень. Наскільки вони серйозні? Які регіони постраждали найбільше, якщо можна? Ви знаєте, з кожним черговим там ракетним обстрілом наша система ПВО краще спрацьовує, більше збиває і менше влучає насправді. І від ракет, і від дронів. Наші військові роблять все можливе і неможливе для того, аби ураження нашої енергосистеми були мінімальні. І ми вже відновлюємося після 14-ї атаки ракетної по нашій енергетичній інфраструктурі. Ми в ефірі не маємо права говорити про ті влучання, в які вони були. Але останні кілька хвиль – це влучання саме йдуть і атаки на не розподільчі пристрої, не на розподільчу систему, а саме на генерацію. Ворог намагається поцілити по тепловій генерації. Йому це частково вдається, але наші енергетики сьогодні роблять неймовірні речі, і вони сьогодні надшвидко відновлюють нашу енергосистему. І сьогодні ми бачимо, що по країні в нас немає жодного обмеження, сьогодні нам сприяє і погода, і сьогодні українці можуть бути всі зі світлом. В жодній області, я якраз виходжу в ефір з міста Одеси, яке в нас нещодавно було без світла, з великими обмеженнями. І сьогодні навіть в Одесі, в Одеському регіоні немає жодних обмежень, працює повністю енергосистема. Зазначали, що найближчим часом планували підключити додаткові енергоблоки, виведені до того в ремонт. А це ті, про які напередодні заявив про підключення яких Герман Галущенко, так? І якщо так, то в будь-якому разі, яким чином ситуація покращиться? Ситуація, да. Наступна. Сьогодні в системі працюють всі енергоблоки атомних електростанцій, крім Запорізької. 9 енергоблоків в роботі. Це 7800 мегаватт-годин сьогодні генерує атомна генерація. І вони виведені з ремонту, і вже вони генерують. І наша система завдяки цьому якраз і немає обмежень. Сьогодні сонячний ранок, і сонце нам дає 1300 мегаватт-годин на ранок. На обідній час десь орієнтуємося, що це буде 2000 мегаватт. Тому навіть теплові електростанції деякі сьогодні мають обмеження на генерацію, тому що у вихідні дні українці менше споживають електроенергії. І завдяки цьому, завдяки тому, що збільшена генерація і за рахунок погодних умов, завдяки нашим енергетикам, які вчасно полагодили ті теплові блоки, які були зазнали ракетних обстрілів, і в нас на вихідні менше споживання. Сьогодні українці зараз без обмежень можуть бачити, що в кожному регіоні не вимикають ні освітлення, ні електроживлення. Так, але ми знаємо ще й про ситуацію на Одещині. Там через масштабну технологічну аварію без світла залишилися більше півмільйона абонентів. І чи є ризики, що подібна ситуація може повторитися в інших регіонах? Насправді ризики є, тому що енергосистема, особливо розподільчі підстанції, були протягом всіх цих атак сильно уражені. Наші енергетики зрозуміло, що дуже швидко відновлюють їхню роботу, але ми розуміємо, для повноцінного відновлення роботи нашої енергосистеми потрібен величезний час, це там до року часу точно, за умови відсутності військових дій і мільярди доларів для того, аби відновити повноцінну роботу нашої енергосистеми. Енергосистему наші енергетики намагались якнайшвидше відновити для того, аби українці були зі світлом і теплом в своїх домівках, і зрозуміло, що використовують якісь тимчасові рішення. Да? І ми розуміємо, що не завжди ці тимчасові рішення можуть бути супернадійними. І ми бачили це на Одещині, що вийшли з ладу кілька підстанцій одночасно. Було навантаження, похолодало на дворі, погодні умови спричинили певні, як то кажуть, наслідки. Да? І сьогодні вже Одещина оговтується від тривалого обмеження електроенергії. Нагадаю, що це було там і 8 годин, і 10 годин без світла одесити і Одеський район. Але сьогодні вже одесити можуть
як то кажуть, позаду найскладніший час. Енергетики відновили роботу кількох підстанцій, які живили Одесу. І будемо сподіватися, що Одещина і інші регіони будуть у нас зі світлом і з електроживленням. Пане Сергію, які перспективи збільшення імпорту електрики з ЄС? Станом на сьогодні імпортують електроенергію з ЄС наші промислові підприємства. На сьогодні це обсяг 300 мегаватт-годин. За потреби цей об'єм можна збільшити до 700 мегаватт-годин. Але ми вже бачимо і радимося з енергетиками, і бачимо в тому, що станом на зараз і за сприятливих умов, в принципі, в цьому гострої необхідності немає. В нас, на жаль, промисловість менше стала споживати за рахунок того, що частина підприємств була розбомблена, частина підприємств знаходиться сьогодні під окупацією, на жаль, і споживання насправді в країні стало менше. І гострої необхідності у збільшенні імпорту станом на зараз немає, тому що ми бачимо навіть по сьогоднішньому дню, ми вже йдемо все ж таки ближче до весни, нас вже і погода нам сприяє не тільки по сонцю, але й в нас почався ранній паводок. Сьогодні Укргідро, державна компанія, теж генерує майже 1500 мегаватт-годин і теж підставляє плече українській енергосистемі. Тому сподіватимемось, що необхідності гострої в імпорті електроенергії не буде. Ну і, як дозволите, маю ще одне питання. Воно не стосується безпосередньо енергетики, енергетичної системи України, але теж про енергетику. Наскільки ефективними, на вашу думку, та дієвими є санкції проти російської нафти на європейському ринку? І я це питання просто доєдную до нашої розмови, тому що певний вплив на енергетичну галузь є і з нашого боку теж, і з боку наших партнерів. Знаєте, особисто, на мою думку, ці санкції не зовсім ефективні. Це те саме, як Захід нам надає поступово зброю по кілька танків одночасно і досі зволікає з допомогою в літаках. Чим швидше Україна матиме достатньо зброї, тим швидше ми переможемо. Чим швидше Захід прийме вагоме рішення і відмовиться від російської нафти і газу, тим швидше теж буде наша перемога. А такі поступові кроки, як Захід вводить санкції поступово, намагаючись якимсь чином не розізлити нашого ворога, і там ці лояльні такі підходи, на мою думку, вони Росію не зовсім можуть обмежити в доступі там до фінансових ресурсів, скажімо так, да? Росія, їй вдається продавати свою нафту через Індію, відправляючи свою нафту в Індію і потім продаючи як уже індійську нафту, да, там. І так само станом на сьогодні Європа купує газ, ми бачимо, і щодня Росія отримує надприбутки від газу, від нафти, і ці надприбутки направляє знову ж таки на війну з Україною. І ми розуміємо, чим швидше Захід прийме таке доленосне рішення відмовитися від російської нафти і газу, чим швидше нам нададуть більше зброї, тим швидше буде наша перемога. Абсолютно з вами погоджуюся, пане Сергію. Я вам дякую за розмову і за вашу роботу. Це Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Був у нас на зв'язку. Спасибі вам. На все добре.